не беруть участь у зерновій угоді, усі погрози ігнорують, а кораблі продовжують заходити у порт. Тож росіяни вже традиційно вдаються до ударів по портовій інфраструктурі країни. Чергова атака балістикою, як тільки в неділю повідомили про прохід до українських чорноморських портів ще двох суден, і вже наступного ранку росіяни випустили по узбережжю три балістичні ракети. Одна з них поцілила по території судноремонтного заводу, ще одна впала в полі за 100 метрів від житлового мікрорайону. А із його мешканцями, які і досі не розуміють, як вижили, спілкувалися наші одеські кореспонденти. Летіло все, ну як дощ. О пів на дев'яту ранку мешканці цього мікрорайону неподалік Одеси саме збиралися на роботу та до школи. Я їхав до школи, гепнуло, і я додому. І потім їду, тут гепнуло, ми одразу в підвал та й все. Олександр – водій цієї потрощеної вантажівки. Як завжди, припаркувався на узбіччі поруч із домом. Балістична ракета дивом оминула останній ряд приватних будинків, перелетіла через дорогу і впала на краю поля за 30 метрів від його авто. Хвилин 10, як вийшов з машини, пішов додому. Так що я не знаю, що було б, якщо б я був в машині. В хаті підкинула, хата підкинула, як м'ячик. Настільки це швидко, моментально пройшло. А вже як почало падати, таке состояние, що ти не знаєш, ну, куди бігти, що робити. Воно падає, хата шевелиться. У полі утворилася величезна вирва. Земля та уламки ракети полетіли через дорогу у будинки. Я був коло сарая, то впав коло сарая. А я йшла, то на мене посипалася глина. Поперелякувалися. Люди розповідають, перший вибух пролунав до сигналу повітряної тривоги. Все через те, що ворог атакував Одещину балістичними ракетами. Особливість застосування балістики якраз і полягає в тому, що її траєкторія не дозволяє виявити на момент пуску. Виявляється вже на етапі фактично максимально наближеному до вибуху. Збити балістичну ракету надзвичайно складно, тому зафіксовано три прильоти. Імовірніше за все, кажуть військові, росіяни запустили ракети типу «Іскандер-М», вкотре били по припортовій інфраструктурі. Перша ракета влучила у територію судноремонтного заводу. Там спалахнула пожежа, яку швидко загасили. Постраждали четверо працівників, двоє опинилися в лікарні. Пошкоджені адмінбудівля та техніка підприємства. У приватному секторі найбільше пошкоджені покрівлі. Це те, що ми знайшли на горищі. Там земля і ці ось вироби. Ну, щонайменше 10 листів шиферу потрібно буде замінити. Все у дірках. Кришу, двері з петель зірвало, цю в туалеті тут зірвало. І це все побите. І там на чердаку десь 8 чи 9 дирок. Пані Раїса, її син нині на фронті, розуміє, мало не загинула у власному будинку. Не мріяла. В мене син 2 роки у Бахмуті в 22-й бригаді. Все вітання надсилає, а я йому. Позивний у нього 47, тому що 46-го взуття йому мале, і шукали 47-й. Тепер жінка думає, як розповісти сину про обстріл їх приватного сектору. Мешканці по черзі ходять дивитися на вирву і усвідомлюють, від смертельної небезпеки їх відділили якихось 100 метрів. Щоб там їм руки покорчило і ноги. Щоб змила якась буря всю ту кацапу. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.